Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Ми підбиваємо підсумок сьогоднішнього дня. В студії Анна Коробова. Поговоримо про таке. Херсонщина налагоджує співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку. Площа зрошувальних земель Херсонщини продовжує розширюватись. У селі Чкалове Новотроїцького району завершився проєкт модернізації водопроводу. На Херсонщині пройшов День поля. Дитячий кінокалейдоскоп знову у Херсоні. Цьогоріч обласний центр вже вчетверте об'єднав молодих і талановитих юних режисерів. Про це та інше докладніше. Херсонщина налагоджує співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку. Керівництво області обговорило перспективи залучення фінансів для провідних галузей регіону. Йдеться про 3 пілотні проєкти у сфері агропромисловості, інфраструктури та житлово-комунального господарства. Про результати переговорів дивіться далі. Перспективи залучення фінансів голова облдержадміністрації обговорив з директором Європейського банку реконструкції та розвитку Френсісом Меліджем. За словами Андрія Гардієва, пріоритетними сферами для ділової співпраці є агропромисловість, інфраструктура та житлово-комунальне господарство області. Під час зустрічі для гостей були презентовані 3 пілотні проекти: будівництво міжгосподарських зрошувальних систем на території Херсонщини, розвиток рекреаційної зони Азово-Чорноморського узбережжя та енергозбереження. Говорячи про зрошувальну систему, очільник області відзначив, що реалізація цього проєкту дасть можливість для оптового експорту продукції та створить нові робочі місця. БРЕР проявляє цікавість до Херсонщини і каже, ми можемо надати вам кредити в енергетиці, в інфраструктурі, в зрошенні, але ж ви проявляєте ініціативу. Саме тому зараз ви бачили, що ми з спеціалістами дали саме ті пропозиції, які вже на сьогоднішній день є підготовлені протягом цього невеликого часу. І більш того, ми зараз розвиваємо те, щоб сам Європейський банк реконструкції і розвитку відкрив тут офіс для малого бізнесу в Херсоні, а так само провів таку широку конференцію чи семінар, де ми залучимо максимально наших місцевий бізнес херсонський, і їм представляться всі можливості Європейського банку реконструкції і розвитку. Ще однією сферою співпраці є розвиток рекреаційної зони області. Оскільки херсонські оздоровчі заклади не поступають своїми лікувальними можливостями всесвітньо відомими курортами і можуть скласти неабияку конкуренцію. Також обговорили і фінансування у галузі розвитку енергоефективності. За словами Френсіса Меліджа, всі ці проекти цікаві і корисні, а для Європейського банку реконструкції та розвитку є пріоритетними. Туди ви заговано. Коли ми говорили з губернатором, дуже цікаві мислі обсудили. Хоча велика робота між ідеєю і проектом, але якщо є цікава ідея, це вже хороше начало. Також під час зустрічі сторони обговорили і можливості відкриття на Херсонщині регіонального офісу, де фахівці будуть займатися реалізацією програми розвитку малого і середнього бізнесу та надання консультативної та грантової підтримки. Та якщо пілотними проектами Френсіс Меліш зацікавився, то створення офісу залишилося під великим питанням. Оля Швидка, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія». Площа зрошувальних земель Херсонщини продовжує розширюватись. У селі Чкалове завершився проєкт модернізації водопроводу. Відтепер ще 250 гектарів забезпечені поливом. І хоча травень та початок літа цього року дивує аграріїв рясними опадами, та все ж відтепер сподіватись лише на дощі немає потреби, адже завдяки співпраці з американським проєктом USAID було закуплено майже 4 кілометри водопровідних труб. Подробиці дивіться далі. Співпраця Чкалівської сільради Новотроїцького району, аграріїв та американського народу розпочалась ще у 2014 році. Модернізація поливального водопроводу на цих землях є одним з пілотних проєктів USAID на Херсонщині. Тоді було прокладено майже 4 кілометри труб та підключено дощувальні машини. Тепер же на фініші, можна сказати, друга черга проєкту. Громада отримує додаткові кошти надходження в бюджет, бо вже це не багання зрошування землі. І також ми будемо отримувати доход від здачі в оренду даного трубопроводу по даному зрошувальній системі. Тобто бюджет сільської ради збільшиться
більше як десь приблизно до 100 тисяч гривень, що дасть можливість їх використовувати ефективно на бюджет, на об'єкти соціальної сфери даної громади. В цілому площа зрошуваних земель лише у Чкалівській сільраді завдяки реалізації двох проєктів збільшилась на 425 гектарів, а протяжність нового поливального водопроводу становить 8 кілометрів. Розвиток зрошення є одним із пріоритетів в роботі Мінагрополітики, а тому на відкриття такого знакового проєкту завітали і представники міністерства. Ми маємо на меті відновлення до 1 мільйона гектарів, то тут цей масштаб, то він потребує дуже ґрунтовної підготовки, дуже ґрунтовного опрацювання, підготовки такого, якби, ще раз узагальнюючого документа національного плану дій. Іргація є одним із ключових таких пріоритетів, тому що є розуміння, наскільки це важливо для галузі на півдні, а також в інших областях. І це цей проєкт якраз доказує те, що робота міжнародних донорів, таких як Американське агентство з міжнародного розвитку, якраз працює саме в тих пріоритетах разом з Міністерством аграрної політики. Радіють успішній реалізації проєкту і представники Агентства США з міжнародного розвитку і сподіваються, що на цьому співпраця з Україною і Херсонщиною, зокрема, не завершиться. Це лише маленька частина роботи, пов'язана з сільським господарством, яка проводиться в Україні. І відновлення зрошення – це лише початок. У нас зараз ще немає конкретних планів на майбутню співпрацю, але це ще попереду. Юлія Кісліцина, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». На Херсонщині пройшов День поля, де аграрії обговорювали перспективи зрошення на півдні України і розвитку вітчизняного машинобудування, яке б забезпечило сільгоспвиробників сучасною і доступною технікою. З Бриславського району Лідія Григорєва. Тема розвитку зрошення на півдні України об'єднала фахівців галузі. День поля проходив в Новокаїрах Береславського району, який має великий природний потенціал. Але без зрошення аграріям складно вести господарську діяльність. Відновлення системи зрошення сьогодні є одним з пріоритетів влади. Я один из векторов Херсонской администрации – это развитие, орошение Херсонской области, как новых территорий освоения, так и восстановление старых территорий, которые по разным причинам сейчас не функционируют. В Херсоне действует 290 тысяч гектаров растительных систем. По плану и по тем возможностям, которые есть, 130 тысяч гектаров подлежат восстановлению, где есть узлы растительные, где можно восстановить, и дальше данные площади будут орошаться. На дні поля аграрії могли познайомитись із роботою вітчизняної дощувальної машини «Фрегат» – техніки, оновленої конструкторами і більш пристосованої до умов роботи в наших степах. Тут ми льємо з висоти 1 метр, 80 сантиметрів 1 метр, і ці апарати дають таку каплю, що і рослини не повреждають, і виходить мінімум потерь, і сносу води немає. Це уменьшає падіння каплі з великої висоти і повреждення почви або рослин на почві, образування корки. Це все уходить на цих машинах. Це найголовніше, що крестьянину потрібно. Ці дощувальні машини не поступаються імпортним аналогом. Через реалізацію державної програми «Украгролізинг» херсонські сільгоспвиробники змогли придбати цю техніку. Если в государстве есть такая программа, как «Украгролизинг», когда можно обратиться, получить кредит в гривне, кредит на приобретение техники отечественного производителя, это на 5 лет под 11,5% годовых, ну разве это не помощь? Это отличная помощь. Когда мы пережили засушливые годы и практически еле-еле нам удалось выжить из той ситуации, которая сложилась, мы задумались о восстановлении орошения. В частности, мы зашли на территории Меловской сельской рады, там земли есть на орошение, но орошение было разворовано. Силами моего коллектива, моей команды мы восстановили орошение, поставили первые фрегаты, запустили, опробовали, посчитали. Нам понравилось. Відновлення зрошення дасть можливість аграріям отримувати більші врожаї, а значить і інвестувати суттєві кошти місцеві сільські громади. Більше того, це і нові робочі місця. Часто посещаємо різні форуми, де представлені іноземні дощувальні машини наші. І я хочу сказати, що наша техніка нисколько не уступає іноземній техніці. Хоча є в ній великий плюс – фінансова сторона, вона в
30-40% дешевле, чем иностранная техника. Хотя по характеристикам ничем не отличается. И мы, конечно, поддержим местного отечественного товаропроизводителя, который настроен, поддержим наших фермеров, которые покупают нашу отечественную сельхозтехнику. На сьогодні і обласна влада, і народні депутати України від Херсонщини працюють над програмою зрошення на півдні України, реалізація якої дасть суттєве зростання половних земель, а це і добробут на селі, і розвиток Херсонщини як аграрної. Лідія Григорєва, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». Штрафи від 10 до 60 тисяч гривень за порушення касової дисципліни – такі результати перевірок херсонських підприємців фіскальною службою. А одна АЗС тепер заплатить навіть майже 380 тисяч. Податківці говорять, що бізнесмени надто розслабилися і відчувають певну безкарність, але даремно. Переваги роботи в тіні без сплати податків далеко не завжди більш, ніж передбачені за це суми штрафних санкцій. Зараз змінилися методи роботи ревізорів. Комп'ютери та аналітичні технології дозволяють йти до бізнесмена одразу з доказами його порушень. Ми аналізуємо бази, 90% нашої інформації на даний час ми бачимо, не виходячи з кабінету. Тобто кількість перевірок ми зараз обмежили, але в той же час, якщо виходимо, то ми знаємо вже майже все про платника податків. Підприємці забувають, що алкогольні напої продавати на розлив можна тільки закладам ресторанного господарства. І вони мають бути належним чином оформлені. Це має бути або кафетерій, або бар, або спеціалізований відділ при магазині. Тобто реалізація навіть пива дозволяється лише закладам ресторанного господарства. Таких ми вже суб'єктів перевірили 12, по 6-8 тисяч гривень ми донарахували штрафних санкцій. Багато підприємців хочуть працювати прозоро і не мати жодних стосунків з ревізорами. І це цілком можливо. На перевірку фіскали йдуть тільки за наявності доказів порушень. Просто так, за своїм бажанням, вони не мають права. Але бентежить сумлінних бізнесменів їх підпільні сусіди. Вони і клієнтів відбивають, і прибутків так можуть отримати більше. Тож звертаються до податківців. За такими повідомленнями, ревізори вже перевірили 20 суб'єктів, і інформація підтвердилась. Частина підприємців вирішила, що їм податкове законодавство взагалі не треба. Не беруть вони ліцензії на пиво, забули, що пиво – це підакцизний товар. Біля них знаходяться сумлінні платники податків, сусіди, які бачать, як вони не пробивають чеки, як вони продають з-під поли алкогольні напої, тютюнові вироби. До нас ця інформація приходить. Ціни на алкоголь та тютюн регулюються законодавством, і підприємцям потрібно їх у певні строки переоцінювати. Але вони забувають про це і одразу влітають на штрафи по 10 тисяч гривень за кожне порушення. Відтак, не виходячи з кабінетів, податківці вже знали, що 28 підприємств поповнять бюджет як мінімум на 280 тисяч гривень. В Голопристанському районі один суб'єкт умудрився, мало того, що водку нижче мінімальної ціни продати, так він ще й тютюн продав в два рази дорожче пачку цигарок, що воно взагалі коштує. У фіскальній службі області говорять, що акцизний податок у них зараз на особливому контролі. В них завдання – налагодити стале надходження грошей саме до місцевих бюджетів. Причому тут мають бути зацікавлені всі – від підприємців, які обов'язково мають видавати чек, до пересічного громадянина, який має привчитися цей папірець вимагати. Акцизний податок – це добробут нашої громади. Він вже не входить в держбюджет, він в наші бюджети. Тобто це і дороги, це і школи, це дитячі садки. Тобто це розвиток нашої інфраструктури. І ми за цей податок будемо пильно дивитися за діяльністю підприємців. Щоб захистити свої права, громадянам можна звернутися і до податкової. Не видали чек, ревізори з радістю приймуть від вас цю інформацію. Поки таких повідомлень було лише 8, але користі для бюджету вони принесли чимало. За порушення податкового законодавства цих підприємців оштрафували на 156 тисяч гривень. Андрій Усов, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія». Від блюзу до хард-року, від звичайного хобі до захоплення на все життя. Синтез-група «Дебют» Палацу дитячої та юнацької творчості зараз об'єднує і виховує близько 30 юних музикантів. Вже більше 20 років вона користується великою популярністю серед учнівської молоді міста. Навіть випускники цього колективу не забувають про нього і підтримують творчі стосунки. Нещодавно відбувся звітний концерт дебютівців, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. На нього запросили рідних, близьких і друзів молодих музикантів. Серед запрошених була і наша творча група. Звітний
Концерт «Синтез» групи «Дебют» починається із блюзу і гри ансамблю гітаристів на акустичних гітарах. Це, так би мовити, одна з частин обов'язкової програми, яку учасники колективу мають засвоїти. Тут вони ще вчаться грати на електрогітарі, бас-гітарі, фортепіано, ударних і клавішних інструментах, вивчають техніку вокалу, теорію музики, сольфеджіо, а після закінчення курсу отримують свідоцтво про позашкільну освіту. Але залишати колектив не квапляться і знаходять час, аби пограти у рідних стінах. Тут хороші люди, хорошу музику грають. В училищі музика другая, нужно играть і таку, і другу, щоб стати професіоналом. Маленьке свято для душі. Так назвав цьогорічний звітний концерт синтез групи «Дебют» його керівник, педагог-музикант Володимир Спиридонов, який вже має у своєму професійному активі 30 років педагогічного стажу у Палаці дитячої та юнацької творчості. Многі мені удивляються, говорять, що воно тобі треба. Я говорю, треба. Мені воно треба. Тому що я, поки я ще справляюсь, я чувствую себе сили. И знаю, что я могу еще дать многое детям, могу многое дать, да, я чувствую это, я не все высказал, то, что у меня есть. Із професійним ювілеєм Володимира Спиридонова привітала адміністрація закладу і, звичайно, його вихованці, які щиро зізнаються, що такої людини, як він, вони ще не зустрічали. Він, чесно, отличний чоловік, шикарний, просто таких людей реально треба поискати, тобто він в ущерб собі, может вот реально делать хорошо другим. То есть это, ну, понимаете, тоже не у всех такое бывает. А вот чего пожелать, ну, долгих лет жизни. Вот прям страшно, честно, за него очень страшно. Вот хочется, чтобы он подольше был с нами, подольше. Нас очень радует, что это дарит ему невероятное удовольствие, и мы стараемся, вот, и в том числе и для него тоже. Поэтому, да, благодарны ему очень сильно за все, что он делает для нас. У кожного з юних музикантів свій шлях у мистецтві і своя історія, як вони потрапили до колективу. Мені друг посоветував барабанщик Сергій Болонський. Сказав, можеш спробувати себе в вокалі. Ну, я прийшов, спробував. Нашому руководителю понравилось, і з тих пор уже другий рік займаюся. Ізначально я прийшла навчитися грати на гітарі. Вот, не попала в коллектив народный, и меня направили к Владимиру Владимировичу, и так, и вокал уже пошло. Вот, ну так я год занималась только на гитаре, и потом потихоньку внедрилась в вокал. Я ходил по разным местам, узнавал, где можно заниматься музыкой, но там было платно. А у меня сложно было с деньгами. Я вспомнил про дворец пионеров, что здесь заниматься бесплатно, и решил прийти сюда. И я пришел, мне сказали, что есть преподаватель Владимир Владимирович, и у него можно заниматься музыкой. С тех пор я так стал заниматься музыкой. Вони наполегливо займалися протягом року, аби сьогодні приємно вразити своїх рідних, близьких і друзів. Дебютівці виконали кілька творів з обов'язкової програми свого навчання, а потім присвятили більшу частину заходу тій музиці і тим пісням, які подобаються саме їм. Це були і ліричні мелодії, хартові течії. Зі сцени можна було почути пісні українською, російською, англійською і навіть німецькою мовами. А завершили вони звітний концерт колективу вже традиційно піснею з репертуару шведської рок-групи «Європа» «Зворотній відлік». Міжнародна виставка «Україна єднає світ», що експонувалась у Києві, тепер відкрилась і у Херсоні. 3 тисячі юних художників із 15 країн світу взяли участь в цих творчих змаганнях. Картини оцінювались фаховим міжнародним журі. 9 переможців конкурсу – діти Херсона. Кращі роботи представлені зараз у Херсонській галереї «Синій кіт». На виставці «Україна єднає світ» представлені кращі роботи інтернет-конкурсу «Марка дружби». Ці творчі змагання для юних художників різних країн були започатковані Херсонським навчально-естетичним комплексом «Художня школа» у 2012 році. З того часу конкурс набув широкої популярності, і цього року в ньому взяли участь 3 тисячі дітей із 15 країн світу. В малюнках діти розкривають національні традиції та сьогодення свого краю.
На открытии этой выставки в Киеве, в Украинском доме, присутствовали не только киевляне, присутствовали представители из разных городов Украины. Это была и Полтава, и Запорожье, и Нежин, и Хмельницкий. То есть достаточно большая была география. Приезжали даже ребята из Беларуси. Они были впечатлены тем, что они увидели, потому что действительно поражает спектр материалов, которые дети используют для своих работ. Поражает та тематика, которую, те образы, которые они выбирают для того, чтобы изобразить. Особливість конкурсу «Марка дружби» полягає в тому, що він проходить завдяки сучасним інтернет-ресурсам. Тож всі охочі можуть подати свої роботи в електронному форматі та стати учасниками творчих змагань. Оцінювання робіт відбувається фаховим журі також через мережу інтернет. І кожен може слідкувати за перебігом конкурсу на сайті. Ми отримали 3 гран-при. Это ребята, которые проживают в Украине, в Словакии, в Болгарии. Мы получили 3 призера в номинации, которая только в этом году была введена Ротари клубом Херсона и которая ими поддерживается. Это номинация «Моя прекрасная мама». И в этой номинации у нас тоже есть 3 победителя, 2 из Украины и 1 из Казахстана ребенок. У нас есть 40 победителей и 156 лауреатов. Цікавим є і те, що роботи виконані у формі поштової марки. А малюнки переможців надруковані на кластерах і поштових конвертах «Укрпошти», що введені в обіг. У міжнародному конкурсі «Марка дружби» призерами стали і діти з Херсона – 9 переможців і 29 лауреатів. Це була не перша моя перемога, але ця робота в Києві була практично найкраща. 2 мої роботи поїхали на міжнародний конкурс в Київ і в Білорусі. Я виграв там і там. Мені це дуже приємно. Під час відкриття виставки у галереї «Синій кіт» також відбулось нагородження переможців білоруського конкурсу живопису та графіки на своїй землі та обласного етапу українського конкурсу «Об'єднаємося ж, брати мої». Усіх юних художників вчителі привітали з початком літніх канікул, а випускники отримали свідоцтва про закінчення Херсонської дитячої художньої школи. Виставка «Україна єднає світ» відкрита для херсонців у галереї «Синій кіт». В роботах юних митців світу ви побачите художню майстерність, професіоналізм і творчий підхід. Світлана Піцан, Роман Царьов, телеканал «Скіфія». Дитячий кінокалейдоскоп знову у Херсоні. Цьогоріч обласний центр вже вчетверте об'єднав молодих і талановитих юних режисерів. Фестиваль-конкурс традиційно проводиться серед школярів. Його організують міські управління культури та освіти спільно з кіновідеопрокатом. З юними знавцями короткого метру поспілкувались і наші журналісти. Сьогодні вони звичайні херсонські школярі, а вже за кілька років мають усі шанси стати професійними режисерами та продюсерами. Саме таку мету переслідували організатори кінокалейдоскопу. Вже четвертий рік поспіль комунальне підприємство разом з управлінням культури Херсонської міської ради влаштовує для всіх школярів міста дитячий кінофестиваль «Кінокалейдоскоп», який вже має на меті популяризувати саме аматорське кіно на Херсонщині. Серед тих, хто цього року вирішив випробувати свої сили у короткому метрі, подружки Оля та Аня. Їх фільм має промовисту назву «Роздуми про Україну». Ми взяли інтерв'ю у наших однокласників, як вони думають про Україну. Ми думаємо, що ми переможемо, тому що ми дуже старалися, щоб перемогти. Мені було цікаво, над фільмом працювали чоловік 6-5. Нам було дуже весело і фільм дуже цікавий. Патріотична тематика, цікаві ідеї, нестандартні та подекуди навіть авангардні підходи. Такими вийшли цьогорічні роботи. На конкурс нині їх представили півсотні школярів. Журі малеча відверто вразила. Кажуть, у таких талантів велике майбутнє. Це цікавий напрямок, він точно авангардний, при тому, що кіно це, ну, має свою історію більше вже одного століття, але сучасні технології, якими захоплюються наші молоді талановиті школярі, вони імплементуються в цей процес і впевнений, що скоро тут ми зможемо, не скоро, а незабаром ми будемо наших Спілбергів, Міхалкових, Шипітько
і так далі, імена, які будуть прославляти і наше місто, і нашу державу. Наступного року кіно «Калейдоскоп» знову об'єднає талановитих та перспективних юних режисерів вже на 5-му ювілейному конкурсі. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам миру і злагоди. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра в день по місту та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 7-12 градусів, в день 18-23. По Херсону вночі 7-9 і 18-20 в день.